Цього дня 1928 року в США продали перший у світі телевізор. На той час це був невеликий ящик, схожий на радіоприймач. Він передавав чорно-біле зображення за допомогою спеціального диска із 30 отворами. Коштувала новинка $75, тобто майже 2 середні зарплати. 3 липня 1932-го на Дніпропетровщині народився український кінематографіст Вадим Іллєнко. Більшу частину свого життя, майже 50 років, оператор працював на київській кіностудії художніх фільмів імені Олександра Довженка. На його рахунку 30 повнометражних робіт. Серед найвідоміших – Олекса Довбуш, Вечір на Івана Купала та За двома зайцями. Якщо не можеш віддати скрипці півдня, нема чого за неї й братися, вважав один із засновників сучасної української скрипкової школи Богодар Которович. Музикант народився 3 липня 1941 року. Маестро Которович став єдиним українським скрипалем і одним з небагатьох у світі, котрий був удостоєний честі грати на унікальній скрипці Ніколо Паганіні. Крім того, він перший серед музикантів почав виконувати твори сучасних українських композиторів, серед яких був і Мирослав Скорик. Голівудському акторові Тому Крузу сьогодні 62. У його фільмографії десятки успішних ролей, престижні нагороди, а також зірка на голівудській алеї слави. Популярність Крузу принесла кінофраншиза «Місія нездійснена», в якій він зіграв спецагента Ітана Ханта. Майже всі трюки, часом доволі небезпечні, актор виконував сам. Навчився не дихати під водою протягом 6,5 хвилин і навіть повзав по найвищому в світі будинку Бурдж-Халіфа в Дубаї. 3 липня 2003 року – найспекотніший день за всю історію людства. Національний центр екологічного прогнозування США констатував, середня глобальна температура тоді сягнула рекордних плюс 17,01 градуси за Цельсієм. На півдні США, у Китаї і Північній Африці стовпчик термометра показував майже плюс 50. На думку вчених, причиною аномальної спеки стала зміна клімату у поєднанні з так званим явищем «Ель-Ніньо» – потепління Тихого океану і повітря в екваторіальній зоні біля берегів Еквадору, Перу та Чилі. А яким буде 3 липня 2024 року, залежить від кожного з нас.